Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про риболовлю на Дніпропетровщині, особливості та вимоги літнього сезону. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного аграрно-економічного університету Роман Новіцький. Вітаю вас. Добрий день. Пане Романе, чи дозволена риболовля у Дніпропетровській області на зараз, чи є якісь обмеження по місцях? Перш за все, пані Тетяно, я хочу вас поздоровити з минулим святом журналіста і дякую вам за те, що ви в ці буремні часи знаходите час поговорити про рибальство, про любительське рибальство теж. Дякую, дуже приємно. Так. Якщо говорити про заборони, то зараз іще заборонено ловити рибу і промисловикам, і рибалкам-любителям у повному обсязі. Що я хочу сказати? Те, що не можна виходити на воду ні промисловикам, ні любителям, тому що діє заборона військової адміністрації. Можна ловити з берега і терміни цієї заборони для Кам'янського водосховища ще тривають з 8 квітня по 16 червня для промисловиків. На Дніпровському водосховищі це з 5 квітня по 13 червня. І на всіх інших водосховищах, наприклад, на Криворізьких, до 9 червня ще не можна повноцінно рибалити. Те ж саме стосується рибалок-любителів, яким ще не можна поки знаходитися на нерестовищах, але можна ловити в межах міст, населених пунктів. Тобто оці заборони з 16 червня також будуть зняті? На Кам'янському – 16-го, на Дніпровському, тобто в межах міста Дніпро теж з 13-го вже. З 13-го. Дякую. Пане Романе, чим відрізняється літній сезон від весняного? В чому особливості? Яка взагалі поведінка риб влітку? Перш за все, потрібно відзначити, що весною більш холодна вода, більше води, риба зайнята повністю моментом відтворення. Вона вся на нерестовищах, вона нерестує, і саме з цим пов'язані заборони на ловіння риби, обмеження ловіння раків, які теж виношують ікру, дитинчат. І влітку практично всі риби до літа вже проходять момент нересту. Залишається хіба що сом, який тільки-тільки думає, іти йому на нерест чи ні. І, звичайно ж, після нересту риба починає відгодовуватись, риба гарно клює, тобто будь-який рибалка вам скаже, що влітку улови дуже непогані. І риба дуже багато їсть. Тобто той же короб, наприклад, може за день їсти до 15-17 разів, якщо температура води 25 градусів. Ну, температура води вже прогрілася, здається, так? Так, ми купалися в неділю, замірювали воду, то в Самарі плюс 23 градуси. Тобто вже для короба якраз. Прекрасно. Раки ще під забороною? Так, і ще до 30 червня ловити раків не можна, тому що вони ще виношують рачат, ще линяють, тому що раки повинні кілька разів перелиняти, щоб стати більшими. І якраз я думаю, що таким стримуючим фактором для рибалок, які тихо хочуть половити раків, є величезні штрафи. Так. Тобто такса, наприклад, за одного рака може сягати 3300 гривень, трошки більше навіть. Тобто представте, якщо вас упіймає інспектор і у вас в садочку 10 раків, представте, яка сума такс вам буде виписана. Але все ж браконьєрство в нас присутнє є. Люди, які так, порушують. Так, так. На превеликий жаль, викорінити браконьєрство неможливо. Пане Романе, яка риба водиться в нашому регіоні? Фактично, ми з вами знаємо 20-25 видів риб, так би мовити, в лице. Але в нашому регіоні, на Дніпропетровщині, в Придніпров'ї, мешкає не менше 60 видів риб. Тобто є рибки, яких ми, можливо, навіть і не побачимо там за 10-15 років. Звичайно ж, для рибалок-любителів дуже цікавими є ті риби, які смачні, які крупні, яких цікаво ловити. Короб, щука, судак, сом, плітка, карась. Є такі риби, які нам, можливо, багатьом невідомі. У нас водиться оселедець, тобто азовсько-чорноморський. Так, оселедець і в районі Таромського його восени можна ловити.
У нас дуже багато дрібних рибок, на яких ми не звертаємо уваги. Це чебачок амурський, це колючка, південна колючка багатоголкова, це бички. Раніше я завжди казав, що в 90-х роках у нас було 4 види бичків, а зараз у нас вже 11 видів бичків. Тобто вони прийшли знизу через ту шкаховку, якої зараз нема. Так, на жаль. От щодо видів, можливо, є такі, які з'явились зовсім нещодавно, або ті, які в цілому зникли з нашого середовища водного? Фактично, природа, вона дуже жива. І вона постійно знаходить пустоти. І якщо от говорити знову ж з тими 90-ми роками, коли Україна тільки становилась як незалежна держава, то у нас в області нараховувалось не більше 45-48 видів риб. Зараз 60. Тобто представте за ці 30 років, скільки у нас нових видів з'явилось. Абсолютно нових, яких не було. Но зараз поява нових видів буде дуже сильно обмежена, тому що вони раніше проникали через каскад водосховищ. Вони йшли знизу через Чорне море, піднімалися в Каховку, чекали, коли шлюзи відкриваються, і проходили. Так от появилися бички. Зараз проблема величезна, і одне буде радувати, що, можливо, на місце зруйнованої Каховки будуть приходити осетрові види, тобто аж під Запоріжжя. Але це можливо, так? Це можливо, так. Пане Романе, от лякає рибу вибухи, ракети, от постріли десь поблизу водойми? Так. Чому назначаються оці заборони, які визначені в багатьох документах? По-перше, риба повинна віднерестувати. Для того, щоб вона якісно віднерестувала, відклала ікру, їй треба період тиші. В усіх рибальських книжках прописано, що навіть коли осетрові йшли на нерест, заборонялося калатати в дзвони церквам. Для того, щоб осетр не повернув і не поплив назад. Тобто навіть зараз весь червень буде ще провадитися так званий період тиші, коли навіть не тільки у воді, а і на суші дуже багато тварин винушують потомство, бігають маленькі зайченята, появляються куропатки. І оцей період тиші якраз от спрямований на те, щоб і риба, і звірі на землі якось от себе гарно почували. Звичайно, що вибухи, звичайно, що підводні якісь гідроудари дуже погано впливають на рибу. Крім того, що вона може загинути від вибухів, і це спостерігалось, наприклад, в Херсоні. 2 роки тому кадри були, коли загинуло дуже багато товстолобиків, лящів від ракет, які падають у воду. Звичайно ж, забруднення від воєнних дій. Це теж впливає і на ікру, і на дорослу рибу. Так, на жаль. А от які любительські рекорди фіксують останнім часом саме в нашому регіоні? Ми трошки затронули тему війни, і казалось би, що війна – це абсолютно поганий і нелюдський такий от спосіб життя. Але в деяких моментах військові дії призводять до того, що рибі трошки краще. Тому що є заборони на вихід на воду. Є місця, наприклад, і багато розпоряджень. От у мене в руках 3 розпорядження Дніпропетровської військової адміністрації, Запорізької обласної і Харківської. Там не можна навіть наближатися до багатьох водойм. І риба себе почуває дуже вільно, віднерестувала. І навіть рибалки-любителі кажуть, що на наших річках, на нашому водосховищі, на нашій Самарі просто величезна кількість карася. І вже от перші рекорди пішли, можна подивитися фотографії в Фейсбуці, в Інстаграмі, 2-кілограмові карасі. Це дуже непогано для рибалок-любителів. Великі щуки, десь більше 10 кілограмів. Білизна від 5 до 7 кілограмів. Тобто це такі вражаючі моменти. Дійсно, так. Моменти. Трофеї, можна сказати. Так. А от чи діє в нашому регіоні ще рибальський квиток? От нагадайте, для чого він був введений і чи він зараз працює? Угу. Я думаю, що будь-який рибалка-любитель спостерігав за тим, що 2022 рік, 2023 – це був дуже великі моменти, коли приймались нові законодавчі акти. І вперше, до речі, за останні 20 років, нарешті був прийнятий новий варіант правил любительського спортивного рибальства в 2022 році. І одним із моментів
реформи рибного господарства України було запровадження так званого рибальського квитка. Є-квитка. Навіщо? Перш за все, дуже часто рибалки-любителі питали, я от виходжу на риболовлю, ловлю 3 кілограми риби. А якщо в мене азарт? А якщо я хочу піймати більше? То в цьому є-квитку ми забили такий момент. Якщо ти хочеш піймати більше риби, ти можеш просто доплатити за певну кількість упійманої сверхнормативно риби і будь ласка. От. Але, на превеликий жаль, впровадження цього квитка було відкладено, тому що, ну, як завжди, не на часі, військовий час. І вирішили, що будемо впроваджувати такий рибальський квиток для всіх рибалок України уже по закінченню війни. До речі, чи є на Дніпропетровщині підводна риболовля? Так, обов'язково є, вона завжди була і вона залишилась. У нас багато рибальських підводних клубів. І якщо рибалки уважно вивчили положення правил любительського рибальства, то там зазначається, що підводне полювання – це тотожне любительському рибальству. І знову ж таки, підводні мисливці повністю повинні виконувати правила любительського рибальства. Тобто їм не треба окремі місця виділені для риболовлі, їм не треба окремі зайві документи і тому подібне. Але знову ж таки, вони приурочені до чистоти води. Тобто в мутній воді, коли видно максимум на 10 сантиметрів, звичайно ж, риболовлі такої не може бути підводної. Тобто взимку або поки вода от очистилась, влітку вже важче. Вони починають їздити десь на річки, шукати, де можна пополювати. Вихід. Дякую. Пане Романе, де на Дніпропетровщині рибні місця? Там, де врожаї риб найбільші. Хороше питання. Як справжній рибалка, я не повинен на це відповідати, бо це ж видаєш місця. Але, будь ласка, для наших глядачів. Так, справа в тому, що кожен рибалка, він же любить полювати на певну рибу. Спінінгіст – на щуку, фідеріст – на ляща, поплавочник – на карася. Якщо навіть далеко не забігати по нашому місту, то чудово клює риба на Перемозі, тобто наші оці мандриківські затоки. Риба віднерестувала і, знову ж таки, з 13 червня можна абсолютно скрізь рибалити і на ляща, і на карася. Щука прекрасно клює на Самарі, Самарська затока, абсолютно скрізь, і Підгородне, і Новоселівка. Сом, саме цікаве, що може ловитися навіть на спінінг, це Монастирський острів. Уже зараз на кам'янистому березі Монастирського острова ловлять крупного головня, тобто до 2 кілограмів. Ляща прекрасно ловлять у лісопарковій зоні. Лісопарк, Діївка, Тарамське. Ну і знову ж таки, карась, плітка, верховодка, бички ловляться скрізь. На набережні ми бачимо так часто рибалок, які стоять з водочками. Так, але на набережні справжні рибалки трошки не люблять риболовити, тому що велике забруднення. Так, тому така риба. Дякуємо за відкриті карти рибних місць по Дніпропетровщині. І чи існують якісь загальні правила поведінки на водоймах для любителів саме літньої риболовлі? Так, перш за все, любитель рибалка, він повинен любити природу і відноситися до об'єкта свого спарингу, до риби, як до суперника. Так, ми розуміємо, що одні люди ловлять для того, щоб просто поїсти, але дуже багато рибалок, які проповідують принцип «піймав, відпусти». Дуже часто можна бачити короп'ятників, які ловлять коропа, зважили і відпустили. Звичайно ж, я як рибалка, я дуже люблю прийти на риболовлю і побачити чисте, прибране місце. Без розкиданих прикормок, без розкиданих якихось речей, без забрудненої води. Це дуже така важлива вимога. Треба відноситися з повагою до свого спаринг-партнера. Тобто акуратно виваджувати рибу. Не треба ривками смикати, кидати по землі, щоб вона не побилась. Для риби дуже важливо, якщо ви хочете відпустити, щоб вона не була поранена. Тому що поранена риба, у виживаємості її вже 50%, не більше. Не була збита луска, не був порваний рот, якщо ви там сильно підсікаєте. Тобто досвідчені рибалки, які люблять природу,
Це все розуміють. Дякую. І знаємо, що ви написали кандидатську дисертацію. З нетерпінням чекаємо, як ви її презентуєте. Будете захищати. Розкажіть трошечки про це, як до цього йшли, що саме в ній, про що вона. Трошки хочу поправити, я вже написав докторську, захистив. Ага. А це ми хочемо зазначити, що у нас вперше в Україні 12 червня в Інституті гідробіології Національної академії наук України буде захист кандидатської дисертації, от вона так от виглядає, Максима Максименка із міста Запоріжжя. І вона вперше в Україні присвячена любительському рибальству. Тобто це як доказ того, що любительське рибальство – це не просто хобі якесь, а це справжня наука. І я буду присутній на цьому захисті і дуже сподіваюся, що людина отримає кандидатський ступінь і буде у нас фахівець справжній з любительського рибальства. Так, це дійсно досягнення. Дякую, бажаємо успіхів. 12 червня з нетерпінням чекатимемо. І хочеться, щоб ви описали от трошечки стан наших біоресурсів загалом на Дніпропетровщині зараз. Що змінилось за останній час, за роки війни, від чого, можливо, потерпають наші біоресурси? Перш за все, потрібно зазначити сумну дату вчорашню, 6 червня, коли була підірвана дамба чи гребля, тобто Каховської ГЕС. І ми втратили одне з найбільших водосховищ каскаду Дніпровських. Воно разом з величезними кількостями кубометрів води, воно втратило ще і дуже великі запаси риб, запаси молюсків, запаси фітопланктона, зоопланктона. І наслідки цього спуску катастрофічного будуть відчуватися ще дуже-дуже довго. Від змін мікроклімата, від абсолютно іншої появи екосистеми, і знову ж таки до проблем з водним постачанням і питної води, і технічної води. Звичайно, для того, щоб тримати якийсь рівень води, ви бачите, що відбуваються інколи такі скиди достатньо великі для того, щоб ми мали генерацію енергії. І Дніпро дуже часто, там 50-60 сантиметрів, може за добу втрачати води. Це, звичайно, буде відображатися і на житті риб, і на житті молюсків, на житті там бобрів, видр і тому подібне. З одного боку, начебто ресурсів стає більше, але вони дуже будуть піддані от таким от коливанням води. Якщо менше води, то більше зростає забруднення води. Вона швидше буде прогріватись, швидше у нас буде наступати оцей сезон зеленки, як то кажуть, оцього запаха, гниття синьо-зелених водоростів. Тобто проблем буде багато. Так, дійсно, проблеми є і чекаємо всі на перемогу, коли ж це все закінчиться. Бажаємо Україні перемоги, ну а рибалкам ні хвоста, ні луски, як то кажуть, так? Нагадую, ми сьогодні говорили про риболовлю на Дніпропетровщині, особливості та вимоги літнього сезону. В гостях нашої студії був доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри водних біоресурсів та аквакультури Дніпровського державного аграрно-економічного університету Роман Новіцький. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.